партнер програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої. Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Мрія «Агрохолдинг». Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю. Вітаю всіх, хто дивиться програму «Сільський календар». Партнери програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, з безмежною любов'ю до землі святої. Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Мрія «Агрохолдинг». Більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. Бучач «Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. На полях господарства ТЗОВ «Бучач Агрохлібпрому» відбувся семінар спільно із відомими насіннєвими компаніями української і іноземної селекції. Присутні керівники і спеціалісти господарств Тернопільщини і інших областей України та запрошення майбутні спеціалісти сільського господарства – студенти Бучацького агроколеджу. Зараз така складається ситуація, що господарники шукають культури, які є рентабельні. І на сьогоднішній день це є соняшник, це є кукуруза. Хоча, наприклад, цього року кукуруза і не буде мати високої урожайності, але разом з тим можна підібрати гібриди, які дадуть свій позитив. І цього року весною, обговоривши із провідними компаніями світового бренду, насіннєвими компаніями по насінню кукурузи і соняшнику, ми вирішили розмістити такий полігон, який зараз на сьогоднішній день розміщає більше 100 гібридів кукурузи, а також більше 50 гібридів соняшнику. Я рахую, що це є великий полігон. І якраз господарства, будучи сьогодні керівники і спеціалісти, якраз можуть сьогодні підібрати собі гібриди і соняшнику, і гібриди кукурузи для того, щоб використовувати в себе в господарстві. Це вже не бачить на власні очі, як кажуть. В дійсності, коли керівник чи людина побачить на власні очі, вона тоді може краще оцінити продукт. Ну, а як ви думаєте, того року от який сорт зародив більше, от який можна вже? Значить, то, що зараз люди побачили на сьогоднішньому семінарі, ми найближчим часом зберемо, зробимо такий онлайн-збирання, висвітлимо це в інтернеті, на нашому сайті також, і тоді ми побачимо якісні показники і також по продуктивності, мається по врожайності. Ми завжди кажемо, бо ви наші партнери, і кажемо, насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю, то все-таки гарантія врожаю, так? Ні, ну ми насіння з Бучача, то ми продаємо насінневий матеріал зернових, зернобобових, а тут це є кукуруза, ми не продаємо кукурузу і соняшник. Але це є маркетинг, пов'язаний з таким, що господарства, які приїжджають до нас, аналогічно тут 2-3 кілометри, вони приїжджаючи до нас, вони приїжджають сюди також на ці демонстраційні посіви, оглядають, і ми також і підказуємо, і консультативно, і по-дружньому. Вони собі також підбирають дані гібриди. Ну, ми зараз знаходимося на демонстраційному полігоні Бучача Агрохлібпрому. Тут на полігоні представлені гібриди кукурузи і представлені гібриди соняшнику. Представлені компанії, знамениті компанії не тільки в Україні, а й у світі. Це є Сингента, Євралі, Заадбао, Лімагрейн, КВС, українська селекція представлена, Селекта, представлена Степова, Best Corn і так і інші компанії. Значить, у нас присутні 13 компаній по кукурузі і 11 компаній представлені гібридами соняшнику. Ми знаходимося на даному полігоні. Це є площа 36 гектарів, об'їзна дорога навколо Бучача. Посів проведений, він ще попередник під кукурузу, гібридну кукурузу, це є озима пшениця. Агротехніка у нас однакова для всіх гібридів. Була оранка проведена на глибину 27 см. Весною внесено по 20 нери нітроамофоски на кожен гектар посіву. Культиватором було проведений передпосівний обробіток ґрунту. І посів проведений 22-25 квітня.
В зв'язку з тим, що опадів в цьому році було у нас дуже мало, за лютий, березень, квітень, травень випало 120 мм опадів. Тобто це дуже низька і мала кількість опадів. Але незважаючи на малу кількість опадів, компенсація була опадів протягом червня і липня місяця, випала двохмісячна норма. Ви бачите, яка зараз кукуруза знаходиться, деякі гібриди сягають до 3,5 метрів. По врожайності зараз трудно сказати, щось судити, тому що ми будемо проводити в кінці жовтня конкурс на кращий гібрид кожної фірми. Ми будемо проводити обмолочування гібридів і тоді будемо мати результати по врожайності кукурузи і результатах соняшнику. Істрабела – це новинка наша, яка також буде входитися в компанії «Євраліс» в групі соняшника на західному регіоні. Ви бачите, верхність і сьогодні ми були дуже приємно вражені черговим семінаром, я вважаю дуже корисним, який проводиться на полях Бучач Агрохлібпрому, дуже відомої потужної компанії. І ми бачимо тут представництво, дуже велику кількість основних відомих брендів, які продукують насіння. На даному випадку це насіння кукурузи, трошки нижче там і насіння соняшнику. Ми бачили ще сьогодні на іншому полі насіння сої, тобто, звичайно, для нас, як для аграріїв, то завжди потрібно бути на крок з наукою, бо тому що дійсно час йде вперед, наука йде вперед, з'являються дуже гарні, хороші гібриди, змінюється технологія, ми бачимо, що змінюється клімат. Якщо от ближче подивитись, ми бачили на цих полях, що йдуть дуже великі, знову ж таки, дуже мало було вологи і великі тріщини в землі. Тобто ми бачимо, наскільки сьогодні важко аграріям добиватися врожаїв. Але дивлячись на те, ми знову ж таки з оптимізмом дивимося в майбутнє, бо тому що дійсно в нас родюча земля, в нас хороша земля, в нас дуже хороші працевиті люди. І якщо це підкріплення, звичайно, що науковими розробками, науковими впровадженнями, то ми вважаємо, що як буде врожаї, буде хліб, а буде хліб, буде країна, буде держава тоді міцною. П'ятьма колісними і п'ятьма гусеничними тракторами поповнився технічний парк «Мрія Агрохолдинг». Техніка була придбана в умовах лізингу на суму 2 мільйони 615 тисяч доларів. 10 таких тракторів «Мрія Агрохолдинг» закупила ще наприкінці 2015 року. Вирішили закупити ще, бо перша партія техніки дуже добре зарекомендувала себе на полях компанії. В Україні вже досить багато таких тракторів продано, і дійсно відгуки фермерів говорять про те, що менше ущелина на ґрунт, менша пробуксовка, менше витрата палива, але основне – це не просто економія палива, основне – це саме агрономічний ефект, який він дає. Тобто він більш щадно, там, з любов'ю до землі працює, більш ощадно відноситься до ґрунту, тому що ґрунт – це наше основне багатство. І якраз він не створює тих ущільних, з якими потім ті агрегати, які йдуть позаду, борються. Тому в нас є такий слоган – «Кватрак перший, завжди перший у вашому полі». Тобто він не просто так придуманий, він дійсно говорить про те, що це є найпотужніші, найпродуктивніші трактори. І саме ті господарства, які дбають про свою землю, дбають про ґрунт, і в той же час їм потрібна продуктивність, економічна ефективність, тому вони вибирають ці трактори. Інша причина, чому також ми тут зібралися, це купівля тракторів «Магнум». І саме ці «Магнуми» – це вже нова лінійка. Тобто у нас в Україні досить багато «Магнумів», продано понад 800 тракторів. Але з часом, кожне кілька років щось оновлюється, щось міняється. І саме ці трактори, вони є з нової лінійки.
яка повністю, ну, відносно до попередньої, тобто вона покращена, вона має нову, повністю нову архітектуру гідравліки, електроніки, електрики і так далі, новий двигун, то нові гідравлічні клапани, тобто значно покращена для того, щоб покращити комфорт роботи оператора, збільшити наробіток до перших ремонтів, тобто вони працюють значно довше в полі, без ремонтів, без простої. Ось, і приємно, що ми вже другий раз зустрічаємося на землях Тернопільщини. Тобто перший раз це було 10 квадраків, тобто зараз ще 10 тракторів, це 5 квадраків, 5 магнумів. Ось, і я сподіваюся, я вірю в це, я вже знаю, що ми і далі будемо співпрацювати. Тобто наші відносини це вже переростають вже в партнерство. Тобто ми говоримо не просто вже про продажі техніки, тобто ми трошечки глибше вже в цю тему заглиблюємося, тобто говоримо вже про технології, про те, як покращити продуктивність, стан землі, якість землі. І сподіваємося, що далі також будемо продуктивно співпрацювати, будемо партнерами. Ось, і бажаю великих урожаїв, гарних наробітків, гарної роботи, менше простої техніки у полі. Всього вам найкращого. На сьогоднішній день ми вже від квітня маємо дуже багато тракторів, які проробили по 1000 і 1500 мотогодин. Зрозуміло, що ми могли б дати і більше, але зважаючи на те, яке сухе було літо і як сухо зараз в полі, ми дещо притормозилися з роботами і ми їх не проводимо, ми тільки працюємо хімічним захистом, ми чекаємо дощів. Ці трактори були закуплені під плуги. Зараз один плуг у нас якби є і 4 ще в дорозі. Це все під технологічну карту по вирощуванню цукрових буряків. Далі під ці трактора вони підуть на війську резину, вони будуть сіяти цукровий буряк. Вони всі в нас працюють на РТК-сигналах. Далі буде посів цукрового буряка і все інше, ну, вже йде далі по оприскуванню. Для тракторів, придбаних компанією «Мрія Агрохолдинг», не існує жодних проблем пересування по полі, незалежно рівнинна це чи горбиста місцевість. Компанія «Мрія» увеличує свій парк автотехніки, і ми, в свою чергу, теж розширяємося, увеличуємо свою сервісну службу, свої склади запасних частей, так як нам треба обслуговувати вже не 10 єдиниць, вже 20 єдиниць. З кожним днем ми розуміємо, які у нас є недоработки, на чому нам треба працювати. І ми, як партнери з компанією «Мрії», ведемо відкритий діалог. Діалог між «Мрія Агрохолдинг» і торговим домом «Агроальянс» ведеться не тільки щодо техніки та продукції. В першу чергу обговорюють рішення і технології від «Кейс», які можуть оптимізувати виробничі процеси агрохолдингу. Днями в парламент Кабінетом міністрів був поданий проект бюджету на 2018 рік. Зважаючи на його зміст, можна сказати, що завдання тих, хто його формував, полягало у скороченні бюджетного дефіциту, зокрема і за рахунок сільгоспвиробників. Нині не раз можна почути про те, що сільгоспвиробники забезпечують продовольчу безпеку країни, що держава має значну частину валюти завдяки їх роботі, зовнішньоекономічних зв'язків. Водночас, ще на етапі підготовки держбюджету на 2017 рік, уряд оголосив про те, що повністю забирає у аграріїв спеціальний режим оподаткування податком на додану вартість ПДВ. Виходить, що тепер державі не потрібно стимулювати виробництво сільськогосподарської продукції, але ж сільгоспвиробники, як правило, із своїх доходів надають значну підтримку в соціальній сфері тих сіл, де працюють. Днями відбулася чергова сесія Тернопільської обласної ради. Як же наші депутати переймаються проблемами села? Знаєте, кожен раз, коли я приїжджаю на Тернопільщину, на Збаращину, в своє рідне село і взагалі на цей край, я стикаюся з тими питаннями, наболілими проблемами, з проблемами людей, які не вирішуються роками, більше того, з тими проблемами, які є сьогодні надзвичайно актуальними. Тому що у нас аграрна область. Люди відчувають себе забутими, приниженими. І сьогодні ти розумієш, що важко вирішити ці питання комплексно зразу. Але вода камінь точить. Є розуміння, і бачите, навіть я хочу сказати, що сьогодні ми і всі запити були однозначно підтримані обласною радою. Ми вирішили питання по Новиках, де відбувалося виробництво з дерева вугілля. Вирішили позитивно,
тому що то Пірольськ, яке забруднювало навколишнє середовище, не звертало увагу на депутатські, на звернення громади, все ж таки під нашим тиском, під тиском громади, пішли на те, щоб десь привести свої документи відповідність до чинного законодавства, сплатили штраф і так далі. Зараз питання виникає по Лановецьку. Ви розумієте, що в комплексі в селі Білка Лановецького району, в комплексі зараз всі питання вирішити неможливо. Але разом, як є розуміння депутатів від округу, є розуміння обласної ради, є розуміння адміністрації, хоча на місцях дуже часто трапляється питання, коли чиновники місцевого середнього рівня блокують це питання в силу тих чи інших обставин. Тому до них треба брати наганяє такого, і добре їх випередити і так далі. І я розумію, що не всі питання можна хопити зразу, і обласна рада і так далі, але кожен депутат в межах своєї компетенції, в межах тої ділянки роботи, яку він має і на яку він брав себе зобов'язання під час виборів, може щось зробити і якось це питання зрушити. Знаєте, коли ми говоримо сьогодні про Збаращину, про Тернопільщину, це аграрний край, аграрна область. І ми, маючи прекрасні родючі землі, маючи прекрасних талановитих і, скажімо, працьовитих людей, ми не просто маємо боротися за виживання, ми маємо виживати. І коли десь сьогодні, розумієте, селяни мають ту корівку, коли я хочу до відома сказати, я просто подивився статистику, за останній рік у нас зменшилися андої, у нас зменшилося поголів'я великої рубатої худоби, у нас зменшилися, скажімо так, обсяги вирощення тієї чи іншої продукції селянами. Чому? Тому що сьогодні вони не відчувають захисту. І коли він чи якась сімейка чи фермери виготовили, маєте молоко, надоїли, хочуть, везуть в Тернопіль, і їх звідси гонять поліція. Скажіть мені, будь ласка, це ту реформу поліції ми всі чекали, і люди гинули на Майдані, що сьогодні беззаконня, женуть бабцю. Кажуть, ви боріться з тими, хто вже ходити не може, чи вже, скажімо так, фізіономія не влазить в екрани, не влазить в транспортні засоби. З тими треба боротися, а не з простою бабцею. Чи дедусем, який їде, який ту корівку годує, везе, ви знаєте, я знаю, що це таке. Привозить чисту екологічну продукцію. Чисту екологічну продукцію. Коли сьогодні я вам хочу сказати, що молоко вони закупляють по 2,30, 2,80 в кращому випадку, а розбавлене з хімікатами, з ГМО молоко стоїть в магазинах по 15 і вище гривень, розумієте, і дитина сьогодні міська, вип'є того молока і півдня чи цілий день з туалету не може вийти, тому що він не звик, екологія не звик. То скажіть мені, це нормально? Це теж яка політика, яку потрібно негайно радикально міняти. Я дуже підтримую цих людей, і я співчуваю і переживаю спільно з ними. Тому що знаю, кажу, у мене бабця в Киденці живе, я виріс на селі. І коли приїжджаєш і постійно думаєш, як тим людям можна допомогти, як ти можеш їм підставити те плече. Коли сьогодні вони знаходяться фактично за межею бідності, але як наставили нас на коліна, як не нищили нас, і одні, і другі, і треті, ми все рівно виживаємо і виживемо. Але єдине, що хотілося, щоб ми об'єдналися, щоб не ставили питання за виживання, щоб ми були провідна країна. Провідний край, а в нас всі задатки до того. Наступне питання, яке сьогодні десь піднімалося, і говориться, у нас актуальна проблема – пропадає вода. Пропадає вода водойма в багатьох селах. Це спричинено двома проблемами. Перша проблема – оскільки мала кількість опадів, але, звичайно, ми не можемо не звертати увагу на другу проблему, яка надзвичайно важлива – це проблема недобросовісних надрокористувачів. Коли ми стикалися в Максимівці, де є кар'єр, бюджетоутворююче підприємство, можна розглядати з двох сторін. Так, воно створює робочі місця. Але скажіть мені, будь ласка, що здоровіше, що важливіше сьогодні для держави, для краю? Це здоров'я наших громадян, це наше довкілля. І коли ти, вибачте, потужний бюджетоутворююче підприємство, коли ти маєш ресурс, то невже ти не можеш допомагати тим бідним людям в елементарно вирішених питань? Заїхати в Максимівку, дорога роздовбана, тому що вони возять важку продукцію, камінь і так далі, грузять. Вода пропала, водні горизонти зникли, тобто зникли, треба бити скважини вже до 100 метрів. Так, я допомагав. І коли я дзвоню до директора кар'єру, кажу, слухайте, поможіть, будь ласка, у вас є законсервована скважина, яку можна передати на баланс сільської ради, яку можна реанімувати, і щоб люди брали воду. Так він мені каже, я не буду людям допомагати, там 11 людей, так далі. А хто їм має допомагати? Влада не буде, влада зацікавлена проводити адмінтериторіальну реформу, децентралізацію, закриває школи, лікарні. Кар'єр не буде, тому що вони зацікавлені продукцією. А хто має дбати про людей? Ну, от як мають бути люди взагалі в цій ситуації?
Наступне питання. Говорили, балакали 2 січня, сьогодні знову мій запит було проголосовано. Я кажу, що люди вже настільки відчені, що будуть йти і перекривати дороги, тому що інакшого виходу я не можу їм порадити. Говорили прокласти дорогу до наймолодшого Героя Небесної Сотні Назара Войтовича, село Травневе, Стрівецька сільська рада. Говорили, балакали, заїхали. Шкода, що я не взяв з собою фотографії. Зробили грубо. Непрофесійно, ямкою ремонт залатали, і на тобі Боже, що мені не гоже. Ну як ж так? Гроші забиті. Вони займаються сьогодні, абсолютно закривають ті питання, які їм вигідні, а про людей знову не дбають. Ну ви ж обіцяли. Сьогодні мені голова облдержадміністрації знову ж таки обіцяв з трибуну, що це питання буде вирішено. Ми беремо на контроль, ми ще раз повіримо, але якщо цього не буде, ну нас вимушують до якихось радикальних дій. Дякую. Так що питання, як ви вважаєте, сесія все-таки допомагає якось? Ви знаєте, допомагає. Допомагає в тій частині, що у нас є багато питань і багато аграріїв, які десь представлені в обласній раді, які розуміють і відчувають цю проблематику. І десь є підтримка в тій частині, що потрібно, є принаймні розуміння, що треба якось рухатися. Ми розуміємо, що всі питання, вони багато питань зациклені на Києві, на політиці Кабінету міністрів, на політиці інших центральних органів виконавчої влади. Але те, що ми можемо, ми маємо робити. От є проблемні містечкові питання, і кожен депутат хай вирішить одне, два, три питання в себе по окрузі, і я думаю, що життя стане кращим. Знаєте, ми не маємо такого ресурсу, як має Дніпропетровщина, як має Львівщина, але ми маємо той ресурс, який вони ніколи не будуть мати. Я не закликаю, це не заклик, це те, що ті люди працьовиті і аграрна область. Там дуже забруднене повітря, у нас чиста екологія. Давайте піднімати наш край разом. Давайте створювати передумови для того. І все поміняється дуже швидко. Ви дивилися програму «Сільський календар». Партнери програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» з добром і щедрістю до людей, з безмежною любов'ю до землі святої. Товариство «Агросем» – ми розмовляємо мовою рослини. «Мрія Агрохолдинг» – більше 20 років разом працюємо і розвиваємо наш край. «Бучач Агрохлібпром» – насіння з Бучача – гарантія вашого врожаю. Я з вами прощаюся, шановні телеглядачі. Гарної ж вам погоди і щедрого-щедрого врожаю. А ще задоволення від своєї праці. На все добре. Партнер програми – приватне агропромислове підприємство «Добрий самарянин» із добром і щедрістю до людей, безмежною любов'ю до землі святої. Товариство «Агросем». Ми розмовляємо мовою рослини. Мрія Агрохолдинг. Більше 20 років разом працюємо та розвиваємо наш край. Товариство з обмеженою відповідальністю «Бучач Агрохлібпром». Насіння з Бучача – гарантія вашого урожаю.